Британські тенденції дедалі більш популярні в Україні. Тепер і наші передмістя активно забудовують таунхаусами. Дво- або триповерховими будиночками, які з'єднані в один блок та мають окремі входи і власні дворики. Це житло нині найбільш економічно вигідне та естетично привабливе. Але на відміну від Британії, у нас таки є недоліки. Про все розкаже Христина Гавриш після 15 секунд реклами. Вот этот таунхаус, он в большей степени классический, потому что здесь больше двух секций, в частности 5. Практически все продано, осталась всего лишь одна секция продажи. Кожна секція площею 80 квадратних метрів. Вартість – 40 тисяч доларів. Для передмістя Києва це недорого, адже в столиці стільки ж коштує однокімнатна квартира, каже фахівець із продажів Руслан Марусик. Місяць тому він теж оселився тут. У нас на першому етажі санузел, є на другому. Комната дополнительна, або кабінет, або спальня. Лестниця на другий етаж. І кухня-гостина, де ми проводимо більше всього часу. Переїхати з тісної квартири в дім Руслан вирішив після народження сина. Каже, тут і просторніше, і є хоч невеликий, але ж власний двір. Для дитини важливо і своя тераса, свіжий воздух, якась лужайка, може навіть якісь там ягоди посадити. Я називаю це таким перехідним варіантом між квартирою і частним домом. Хто ще не жив за містом, дуже така хороша можливість спробувати. Пожити. Власний будинок обійдеться на 20-30% дорожче, ніж таунхаус. Саме тому в кризу такий тип житла неабияк популярний. Купують передусім молоді сім'ї. У цьому комплексі за 3 кілометри від Києва 48 таунхаусів. Майже все продали миттєво. Отдельно стоящий дом, ну, рядышком з нами, в продажах стоимости около 130-150 тисяч доларів, приблизительно того же качества. Это красный кирпич и все центральные коммуникации. Здесь такой стоит 85 тисяч доларів. За 85 тисяч два поверхи на 136 квадратах, паркомісце і невеликий дворик. Трохи менший таунхаус на 88 квадратів обійдеться у 55 тисяч доларів. Загалом комплекс відгороджений парканом, є своя охорона, невеликий дитячий та спортивний майданчики. Однак отримувати таунхаус зазвичай дорожче, ніж квартиру. Платежі на благоустрій, вивезення сміття, охорону ділять між жителями, а їх значно менше, ніж у багатоповерхівці. Проживання в мегаполісі і проживання за чертой мегаполиса, оно отличается. Потому что даже если вы, условно говоря, приобрели там таунхаус небольшой площадью и потратили на него, там, условно говоря, там 40-50 тысяч долларов, то содержание его вам в любом случае обойдется дороже, чем содержание квартиры. Ще один недолік в тому, що в передмісті інфраструктура району зазвичай не надто комфортна. Соціальні якісь учреждения, як дитячі сади і школи, знаходяться немножко далі. Без машини здесь ніяк. Щоправда, регулярно курсують і маршрутки. Однак дістатися Києва непросто і через затори. Придбати таунхаус нині можна і в самій столиці. Ось один із них. Щоправда, в Києві вартість такого житла значно дорожча. За квадрат просять щонайменше 2 тисячі доларів. Христина Гавриш, Валерій Герасименко та Євген Тур. Факти ICTV.